Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Віта» ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». Для того, аби змінювалось наше місто, варто починати із себе, зокрема, із організації роботи. Цього принципу дотримуються і у Вінницькій мерії. Тож, аби усі проблемні питання в округах вирішувались оперативно, необхідна злагоджена робота депутатів, відповідальних за округ. Про результати такої співпраці ми поговоримо у сьогоднішній програмі. Розпочнемо з 10-го виборчого округу, що у мікрорайоні Вишенька. За 10-й виборчий округ відповідальні два представника депутатського корпусу міста – депутат-мажоритарник Олександр Парвадов та секретар міської ради Сергій Моргунов. Серед основних повноважень народних обранців – постійне та своєчасне вирішення проблем в окрузі відповідальності. Народні обранці зазначають, в переважній більшості у мікрорайоні Вишенька наболілими є проблеми в житловому фонді. Це зумовлено віком багатоповерхівок, яким вже понад 50 років. Естественно, что жилой фонд устарел, очень устарел. Дома старой планировки, старые постройки, их в народе называли хрущевками, если помню. Естественно, проблема, касающаяся ремонта, содержания жилого фонда, она очень актуальна на сегодняшний день. Система водоснабжения, система канализации, электричество и все остальное требует ремонта. І в ряді случаїв капітального ремонту. Якщо говорити про ті ж самі комунікації, про мережі, то вони теж побудовані були на початку 60-х років, вони теж потребують постійного якогось там ремонту або належного слідкування за цими комунікаціями. Тому проблеми є. Аби вирішити ці питання, налагоджено співпрацю з відповідними департаментами мерії та житлово-експлуатаційними конторами. Спільне проведення зборів та робота з городянами дають свій результат. В окрузі шляхом співфінансування вже здійснено капітальні ремонти покрівель у будинках по вулиці Космонавтів 13 та Юності 19. Останньому також відремонтовані стики панелей. Люди обращалися к депутату з заявленням на установку дверей входних і об'ясняє це тим, що є на самом деле, що очень много проживает пенсионеров и малоимущих. И они действительно для них очень сложно собрать там по 50 или по 30 гривен. Приходили к нему на прием, и очень во многих домах в этом году, вот в этом году даже, Хмельницкое шоссе 81, Хмельницкое шоссе 87, Порика 2, в прошлом году даже не одна, две двери в двух подъездах Порика 18 и так далее. И эта работа продолжает выполняться. Відсутність зливної каналізації – це ще одна проблема, яка вже давно існує у 10-му окрузі. Справа в тому, що при забудові мікрорайону Вишенька так звана ливньовка не була передбачена. Тож тепер під час дощів на тротуарах постійні потоки води та калюжі. Вода вон під самий порог. Вода під самий порог. А вон стінка, вон і в підвал тече, і все. Вода все время здесь, якщо дожди. Під час злив в оточенні води опиняється і багатоповерхівка по вулиці Порика 2. Вона збудована нижче рівня полотна дороги, тож калюжі тут стоять, допоки не висохнуть. Аби відвести воду від будинку, міські комунальники змонтували тут підвищення асфальту. Проте бажаного результату це не дало. Вода тут стоїть, і відвести її практично відсюди неможливо, ніяким образом. От, пожалуйста, видите, да, от канальчик, от этот, да, который когда-то в своє время сделали і думали, що тут буде отвод води. То ничего из этого не получилось. Можно решить только один способ – построить настоящую современную ливневую канализацию. Для того, чтобы ее построить, ее надо спроектировать. И я в прошлом году поднял этот вопрос и встречался с директором департамента благоустройства Игорем Евгеньевичем Корольчуком. И мы с ним нашли общий язык. И сейчас планируется вот в этом микрорайоне, где мы с вами находимся, в двух местах на улице Порика спроектировать два колодца, которые могли бы забирать эту воду, да, и здесь нормально можно было бы обеспечить жизнедеятельность и нормальное проживание этих людей. Донедавна проблемною ділянкою 10-го округу вважався і тротуар по вулиці 600-річчя. Асфальтне покриття на ньому вже відслужило своє, тож він весь був у тріщинах та вибоїнах. Пройти такою доріжкою, за словами мешканців довколишніх будинків, було неможливо. Аби вирішити це питання, вони звернулись до депутата свого округу Олександра Парвадова. Це не тротуар, а одне убоїще. Ями, канави. Діло в тому, що тут знаходиться утос, школи, от теплосеть і так далі. Люди йдуть, і сліпі ходять, а тротуара нету. От люди йдуть і їх проклинають. А я ж не можу ні на коляски там приїхати, ні пішки пройти. А тепер буде добре. Дай Бог здоров'я. Дай Бог, щоб все було добре.
Про необхідність такого капітального ремонту розуміли і в мерії. З бюджету були виділені кошти на реконструкцію тротуару. Тут замінили асфальтне покриття, встановили нові бордюри. На завершальній стадії впорядкування двох зелених зон, що довкола будинку Хмельницьке шосе 75. Тут зрізали старі дерева, заасфальтували доріжки, завезли близько 100 тонн ґрунту. Найближчим часом біля лавочок встановлять освітлення. Саму ж територію зелених зон обнесли декоративним парканом. Многие годы вот те две зеленых зоны, которые ранее были очень красивыми, там росли цветы, был кустарник, посажены деревья, там была чистота и порядок, они были запущены. И вот в этом году мы эту проблему решили за счет бюджетных средств, сейчас заканчивается благоустройство. Вслід за зеленими зонами зміниться вигляд території навколо торгівельного центру «Пасаж». Депутат міської ради Олександр Первадов зазначає, люди жаліються, що колись зелений газон перетворився на місце паркування автівок. Очень много было вопросов, связанных с тем, что сюда постоянный подвоз транспорта, подъезд транспорта, который подвозят продукты, там товары для этого рынка. Поэтому мы жестко к этому делу подошли и приняли такое решение, и департамент транспорта городского совета нас поддержал, комиссия приняла решение, здесь будет полностью ограничен, запрещен въезд автомобилей вот на эту территорию. Вот где сейчас стоят вот эти машины, вы видите, да? Здесь машин больше не будет. Здесь будет зеленая зона, здесь будет расти трава, здесь будут играть дети, здесь будут отдыхать люди, здесь будет красиво, чисто, аккуратно и так далее. Как с этой стороны, так и с другой стороны. У перспективі змінить свій вигляд і проспект Космонавтів. Тут зріжуть старі дерева, встановлять нові лавочки, покладуть тротуарну плитку та оновлять газони. В следующем году уже есть проект соответствующий. Здесь начнется капитальная реконструкция вот этого проспекта. Благоустройство вот этой зоны, бульварной этой зоны, на которой мы находимся. О деталях мы пока говорить не будем. Сессия городского совета примет решение, вот, предусмотрит деньги соответствующие на реконструкцию. Значну увагу депутати приділяють розвитку дошкільних та навчальних закладів, які є на території округу. Зокрема, у 33-й середній загальноосвітній школі створили комфортні умови для дівчинки на візку Олександри Берегути. Зверталися батьки, там дійсно ця дитинка. Перший такий випадок в школі, що на інвалідному візку. От, і на першому поверсі для них, для цього класу облаштували класну кімнату, і вони там навчаються, щоб ця дитина могла в нормальних умовах навчатися в школі. І, звичайно, сам цей клас потребував відповідного ремонту. Там були замінені вікна, і в тому числі були замінені двері. Наболілим питанням для цього навчального закладу є й те, що на шкільному стадіоні городяни вигулюють своїх чотирилапих друзів. Після таких прогулянок це створює проблеми для учнів на уроках фізкультури. Вирішення цієї ситуації дирекція школи вбачає у огородженні стадіону парканом. Ми думаємо, що вихід є в порядності людини. Якщо вона побачить, що якийсь порядок є. Знаєте, чисто не там, де метуть, а там, де не кидають. Де не сорять. Якщо побачать, що тут огорожа є, порядочок є, не так, то ж не буде прохідний двір. А то у нас, я вибачте, прохідний двір. В 33-й школі обов'язково потрібно зробити ограждення території школи. І ми в цьому році предусмотрели в бюджеті необхідні средства для 33-й школи. К сожалению, не вийшло цього зробити по одній простій причині, що земельний участок, на якому знаходиться територія стадіону, він не оформлений, на нього немає державного акта. Спочатку потрібно оформити, определити границі цієї території, потім робити. І от зараз закінчує школа робити документацію по огородженню цієї території, і потім, звісно, обов'язково ось ця проблема буде. І там, от на цій території, ми з багатьма избирателями, ми советувалися, вони ко мені обращали. У мене от родилась теж, як депутата, така ідея. І я вчора був в цій школі, ми зустрічались з директором, зустрічались з педагогами, учителями фізкультури. І ми хочемо в цьому році, і потім далі, в наступні роки, на стадіоні цієї школи, зробити такий каток для общественного пользования. Залити льод, там є освещення, Ігор Євгенійович Корольчук помог тоді на стадіон, провели освещення, і там ми хочемо зробити ось такий каток. Ще одне питання, яким опікується Олександр Первадов у своєму окрузі – це підтримка роботи Центру підліткових клубів за місцем проживання. Наразі тут займаються близько 100 дітей. З 15 до 19 години хлопчики та дівчатка ходять до театрального гуртка, малюють, плетуть вироби з бісеру, грають у шахи. У нас создан комунальное учреждение такое, внешкольное, которое называется
центр по работе с детьми и подростками по месту жительства, куда вошли все клубы. С материальной базой им передано на баланс, с кадрами передано на баланс, и они сейчас начинают вот это вот работать. Він нам дуже, нашому центру підлітковий клуб за місцем проживанням допомагає. І оздоблені, і в меблі, і в стільцях, і в новорічних святах. І ось літом у нас був теж такий невеличкий оздоровчий загін. Нам безкоштовно надали автобус на 25 дітей. Ми відвідали музей імені Пирогова. Це теж безкоштовно. Аби створити максимально комфортні умови для проведення дозвілля підлітків, міською владою в окрузі передбачено також встановлення двох сучасних дитячих майданчиків. Здесь, на території нашого округу, як мінімум, ми в 2011 році поставимо два крупних дитячих городка, де якраз могли б реалізовуватися вот ці вот питання, о яких я сказав. Вот. И в принципе в наших планах и в программе, которая была принята городским советом, это было предусмотрено. Не только вот на этом 10-м округе, но и на других округах. В любом варианте, даже с каким-то определенной оттяжкой во времени, к весне, в крайнем случае, эти городки будут. И свои обещания мы перед избирателями выполним. За ініціативи Олександра Первадова у 10-му окрузі відновили традицію дворових концертів. Підтримала таке починання і мерія. Тож впродовж літа на прибудинкових майданчиках мікрорайону лунає музика та спів. Побачити виступи артистів вінничани приходять цілими родинами. Для людей спочатку це було непонятно. Вони спрашували, а по якому случаю концерт? Ну, я їм відповідав, не по якому. Просто артисти к вам сьогодні прийшли для того, щоб у вас було хороше настроєння, щоб ви могли віддохнути після трудового дня, щоб ви могли немного відвлечься від ваших проблем, які ви завтра продовжите рішати, і з хорошим настроєнням сьогодні провели вечір, віддохнули. Незважаючи на те, що зроблено вже чимало, багато питань потребують вирішення, кажуть народні обранці. Втім, цей процес поступовий і, звісно ж, потребує активної позиції самих городян. А відтак, це не остання наша зустріч з депутатами, відповідальними за 10-й виборчий округ. З вами була програма «Округ в об'єктиві». Зустрінемось за тиждень в ефірі телеканалу «Віта».